Третя фабрика освітніх ідей вирує у Хмельницькому. Паркову зону між собою розділили місцеві школи. На локаціях вони презентують свої успіхи у навчальному процесі. Цьогоріч завдяки публічним консультаціям фабрика вийшла колоритною. Вчителі, учні та містяни голосували за проекти, які дадуть можливість спробувати щось нове. Цьогоріч у фабриці освітніх ідей були такі локації. Це майстер-класи з фізичних активностей, майстер-класи з розвитку творчих здібностей дітей. Це були досліди, експерименти, а також новації в освітньому процесі. Малюнки кавою та веселі пантоміми. Шкільний колектив НВК номер 7 презентував свої вміння на фабриці освітніх ідей. Мистецький напрямок обрали, бо сподівалися, що у них не буде конкурентів. І експеримент себе виправдав. Охочих зробити селфі із дівчатами чимало. Це дуже оригінально і це зразу привчає ніби менших діток, подає їм хороший приклад, що можна вирізнятися і не боятись цього, не боятись показувати щось нове в собі, відкривати якісь, можливо, нові масштаби. Ми також боялися, чи вийде у нас щось з цього, тому що ми зважали, брали до уваги наші можливості, що ми ніби не є професіональними артистами, але нам дуже подобається вживатись в цю роль. АЗОШ номер 12 спробувала себе у новаціях. Вчителі розповідають, частенько практикують на уроках усе, що попаде під руку, аби розповісти тему цікаво та доступно. Тому нині ділилися свої знаннями з іншими. STEM-напрямок – це поєднання науки, відповідно логіки, технології, експерименти, дослідження, творчості, математики, інтелекту. Цей проєкт ми запроводжуємо вже не один рік. Ми пробували минулого року наукові пікніки. Ми почали з 1 вересня, проводимо в школі наукові пікніки, так само різні локації. Найбільшу локацію розгорнули представники місцевого колегіуму. Інтелектуальний клондайк проходить чи не всім парком. Ми змалювали таку індивідуальну освітню траєкторію учня. Коли приходить учень нової української школи, його очікує парта з різними цікавими завданнями. Ось представлені різні варіанти лепбуків. Це інтерактивні такі сучасні папочки. До заходу долучилися й дитячі садочки міста. Вони презентують квілінг. Точніше, як цю непросту науку можна втілити у навчальний процес. Вихователі кажуть, техніка чудово підходить для дітей старшої групи і допомагає розвивати дрібну моторику рук, фантазію, відчуття об'єму та вміння комбінувати кольори. У нас використовуються різноманітні підручні засоби. Це і олівці, ручки, зубочистки різної величини. І діткам потрібно дотримуватися і техніки безпеки під час виконання роботи. Так що це для старшої групи, для діток старшої групи. Їм подобається, зазвичай робота проводиться недовго, хвилин 15-20 від сили, щоб не втомлювати діток. А вихователі ДНЗ номер 11 розважають малечу спортивними іграми. Вони у костюмах мультгероїв, а діти зі спортивним спорядженням. Мета нашого сьогоднішнього тут зустрічі з дітками – навчити дітей гратися, приймати участь у змаганнях, спортивних змаганнях, естафетах. Тобто залишати до здорового способу життя. У парку можна було зустріти й профільні навчальні заклади. Вони показують майстерність своїх учнів. Зокрема, перетворюють старі джинси на сукні та креативні сумки. А ще презентують вміння сервірувати та прикрашати святковий стіл. Ми представили виставку по кулінарному напрямку. Це показуємо карвінг, це нарізка овочів, фруктів і кондитерське виробництво, вироби з мастіки, які можна прикрашати і торти, і караваї, і просто так на тістечко накладати. Не менш цікавою була і презентація виробів з металу. Формула майстерності проста – автомобільна пружина плюс арматура дорівнює креативна скульптура. Ці вироби зроблені руками наших учнів. Після урочний час, звісно, займається гурток технічної творчості, діти приходять, спочатку робимо креслення, а потім вже виготовляємо вироби. Вироби виготовляємо з підручних матеріалів. Щойно фабрика завершилася, а навчальні заклади вже розпочали писати план на наступний рік. Оксана Медведєва, Олександр Саричев, підсумки тижня.